черговому засіданні Смілянського виконавчого комітету розглядали питання квартирного обліку та черги на житло у місті. Зокрема, позитивно проголосували за виділення двох вивільнених кімнат у гуртожитках смілянським атошникам. У зв'язку з рішенням Смілянського міськрайонного суду ця кімната вивільнилася в зв'язку з тим, що людина не проживала майже 10 років у цій кімнаті. Тому ми цю вивільнену кімнату надаємо учаснику АТО Ощепкову Сергію Федоровичу, 93-го року народження, зі складом сім'ї 3 особи – дружина та син. Цю кімнату номер 8 ми надаємо Конобі Олександру Івановичу, 72-го року народження, учаснику бойових дій, що брав безпосередню участь в АТО, особі з інвалідності 2-ї групи, зі складом сім'ї 4 особи – дружина та 2 дочки. Серед порядку денного було і затвердження ряду фінансових планів комунальних підприємств міста. Це недоопрацювання, зазначив перший заступник міського голови. Надалі таке допускати просто недопустимо, зазначив він. Адже фінансові плани затверджувались на 2021 рік. У вересні місяць план 2021 року, це ми приймаємо в останній раз. Зараз ми повинні працювати над тим, над затвердженням плану на 2022 рік, і ми повинні прийняти не пізніше кінця листопада місяця. Щоб люди вже з 1 січня 2022 року вони вже бачили конкретні плани, що вони повинні робити. Це ми зараз просто констатація де-факту. Будь ласка, щоб більше ми до цієї теми не верталися, ми зараз через 2 місяці, у вас є ще термін, це стосується, дальніше ми будемо затверджувати ці плани. Будь ласка, Юрій Михайлович і всі, робите зараз прогнозні показники на 2022 рік, щоб ми саме пізніше, в листопаді місяця, на виконавчому комітеті їх затвердили. Члени виконкому також погодили організацію ярмарку «Осінній врожай 2021». З метою більш повного забезпечення потреб населення сезонними товарами за нижчими цінами, ніж у торговій мережі, пропонуємо організувати такий вищезазначений ярмарок на території міста суб'єктами господарювання вздовж комплексу магазинів по вулиці Мічуріна у період із 14 вересня по 30 листопада. Відповідно суб'єктам господарювання в даному проєкті рішення зазначається, що потрібно дотримуватись всіх вимог чинного законодавства правил торгівлі, а особливо карантинних вимог, санітарних та протиепідемічних норм. В робочому порядку члени виконкому дали дозвіл на розташування ще двох тимчасових споруд у Смілі для проводження підприємницької діяльності. Розміщується тимчасова споруда по вулиці Репіна в ряд уже поруч з існуючими тимчасовими спорудами по вулиці Репіна напроти магазину «Люкс». Скажімо так, вивчивши ситуацію і прив'язку, яка була розроблена комунальним підприємством, там є можливість забезпечити розміщення ще одного місця під розміщення тимчасової споруди, що і пропонується. Географічно дане місце знаходиться між багатоквартирним будинком по вулиці Незалежності номер 18 і школою мистецтв. Тобто це той простір, який на сьогоднішній день вільний від забудови. На сьогоднішній день там розроблений детальний план території, який передбачає капітальну забудову на місці колишнього спортивного майданчику. На сьогоднішній день там сформована відповідна земельна ділянка з цільовим призначенням для громадської забудови. І, скажімо так, потенційний інвестор виступив з метою розробити цей детальний план території. В теорії ми пропонували цю забудову збільшити, але враховуючи, що там ліс комунікації на сьогоднішній день, здійснити таку забудову більш комплексну, більш розширену, без перенесення цих комунікацій неможливо. Ну, скажімо так, думали, гадали, вивчали ситуацію, зрозуміли, що можливо розмістити максимум одну тимчасову споруду, яка впишеться там з усіма цими планувальними обмеженнями, і ця тимчасова споруда вже передбачена відповідним детальним планом території. Погодження виконавчого комітету потребувало і рішення про відключення ряду багатоквартирних будинків від системи централізованого опалення. Це три однотипних рішення про відключення, про відключення багатоквартирних будинків. Протоколи загальних зборів були розглянуті на комісії по відключенню від центрального опалення. Протокол номер 6 від 02.09.21 року. Відповідно до 169 наказу потрібно прийняти рішення виконавчого комітету. Це будинок по вулиці Дана Хмельницького 37, Мічуріна 24 і Соборна 66. Три однотипних рішення. Тобто це три аналогічні рішення? Так. 100% включається? Рішення загальних зборів 100% відключення від централізованого опалення. Є там забезпечення соціальне? Так. Рішення загальних зборів
підписано всіма мешканцями, хто не стане опалені. Наявна невеличка заборгованість, але підприємства погоджуються на відключення. Також на виконавчому комітеті прийнято рішення про закупівлю 4 біотуалетів, які будуть розміщені по смілі на час проведення масових заходів у місті.